Кілька десятків жителів Великоберезнянщини зібралися на території школи-інтернат санаторного типу. Серед учасників акції – як працівники закладу, так і батьки дітлахів, що тут навчаються. Кажуть, днями почули, що заклад хочуть ліквідувати, а тому вийшли, щоб висловити свою позицію. Я або на роботу маю ходити, або сидіти з дитиною, так як зараз сьомий місяць. Сьомий місяць, я від держави не прошу нічого. Зараз заклад перебуває на балансі Закарпатської обласної ради. Днями у переліку питань обласної сесії з'явився проєкт про ліквідацію школи. Люди кажуть, наразі вона єдина в області для дітей з серцево-судинними та легеневими захворюваннями, а тому не може дозволити допустити її закриття. Ваша позиція і всі доводи, які були озвучені, я їх всіх донесу Олексію Геннадійовичу, для того, щоб рішення було прийнято правильно і неупереджено. Одна з активних учасників акції протесту – Ольга Гриченко, колишня вихованка школи. Каже, зараз один із синів теж змушений тут навчатись. Якщо закривати такі школи, то ви закриваєте дихання батькам. Бо якщо закрию цю школу, то я змушена буду сидіти в державі на шиї, бо я не поїду заробити, я не можу з дому піти, бо ніхто з лікарів не буде ходити за моєю дитиною і давати йому гормони. Уявіть, скільки батьків відразу і скільки вчителів залишаються без роботи. І ті батьки, яких діти тут учаться, теж лишаються без роботи, бо вони просто будуть сидіти своїми дітьми вдома. То хіба майбутнє наше? За словами директорки закладу, зараз в школі навчаються понад 130 дітей. Колектив нараховує понад 110 працівників. Серед них і педагоги, і медики, і технічні працівники. Проєкт рішення про ліквідацію закладу та передачу майна в район дуже всіх засмутив. Дуже засмутило і різануло – це ліквідація. Бо якщо відкрити закон про повну загальну середню освіту, там в перехідних положеннях, розділ 10, частина 8, чітко записано, що санаторні школи-інтернати за бажанням, власників або засновників, трансформуються в типи навчальних закладів. На даний час це ліцей з обов'язковим збереженням пансіону. Ну, звичайно, стає питання, чому так поспішати? Чому передавати заклад в район, якщо ми знаємо, що з жовтня місяця фактично там після виборів району не буде? Ми всі знаємо, що укрупняється, правда? Буде Ужгородський район. Чому ми на цілком законних засадах не можемо проіснувати рік, поки не стане оця територіально-адміністративна реформа, не станеться. І тоді буде ясно, що куди передати школу. І за цей рік вирішити, в який саме тип навчального закладу її перетворити. Закривати заклад не потрібно. Його потрібно реформувати. В район що можна передавати, якщо районів практично не буде у тому форматі, який вони існують сьогодні. Так? Напевно, буде Жорецький район. Так, питання полягає, де передати? Якщо в район, то є зміст після виборів. Якщо можна передати у об'єднану громаду Березнянську, значить передати в об'єднану громаду. Щодо передачі із Закарпатської спільної власності територіальних громад обласної у спільну власність територіальних громад район, я думаю, що доцільніше би було тоді вже передати у власність громади Великоберезнянської. Якщо то буде санаторний заклад, то все одно, перебуваючи на балансі Березнянської громади, він може бути наданий в оперативне управління тим, хто згідно законодавства може здійснювати фінансування і управління таким закладом. І район однозначно не зможе утримувати школу повноцінно, як утримувалося воно дотепер. Якщо вона буде загальноосвітня школа 1-3 ступенів, то буде освітня субвенція, яка буде надходити. Ну, а з коштів уже району або коштів уже громади будуть утримуватися технічні працівники і проводиться оплата за спожиті комунальні послуги. Але тут є одне ключове. Заклад повинен надалі існувати. І шукати гроші на утримання – то вже завдання місцевої влади. Тим часом на сайті Закарпатської ОДА з'явилася інформація про Великоберезнянську загальноосвітню санаторну школу-інтернат. Трансформація Великоберезнянської санаторної школи-інтернату в ліцеї передбачена законом України про повну загальну середню освіту, який вступив у дію у березні цього року.
Великобрезнянську загальноосвітню санаторну школу-інтернат як цілісний майновий комплекс передають в управління Великобрезнянського району з умовою, що у закладі продовжать освітню діяльність. Особливість закладу, що тут можуть і проживати упродовж навчального тижня учні з віддалених гірських населених пунктів, сполучення з якими особливо у зимовий період є ускладненим. Усі учні санаторної школи-інтернату продовжать навчання за їхнім місцем проживання. Інтереси працівників будуть забезпечені відповідно до чинного законодавства. Діє департамент Команду освіти і науки щодо перетворення санаторній школі-інтернаті не викликані власною ініціативою і є лише забезпеченням виконання вимог чинних законодавчих норм. Також питання щодо подальшої долі шкіл санаторного типу підняли й на позачерговій сесії Верховної Ради. Зокрема, прийняли рішення, що санаторні школи-інтернат мають змінити тип закладу відповідно до потреб громади. Засновники мають змінити тип закладу, реорганізувати або ліквідувати його протягом року з дня набрання чинності змін до закону. При прийнятті рішення органи місцевого самоврядування мають послугуватись потребами громади. Вже 16 липня відбудеться сесія Закарпатської обласної ради, де, вочевидь, будуть вирішувати долю школи-інтернат. Тож, яким буде рішення, повідомимо у наступних випусках.